Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. У прокат вийшов довгоочікуваний перший художній повнометражний фільм про Тараса Григоровича Шевченко «Тарас. Повернення». Сьогодні до нас на прес-конференцію завітали актори цієї кінострічки. Я рада вітати у нашому прес-центрі українська акторка театру і кіно, яка, до речі, родом із Дніпропетровщини, Анна Топчій, і актори театру і кіно Олег Волощенко та Юрій Шульган. Я вас вітаю. Дякую. Ну, розказуйте нам, у стрічці вам доводиться грати історичних персонажів. Розкажіть, як ви знайомилися з життєписом своїх героїв, які, ролі яких виконували, як взагалі вживалися у ролі. Будь ласка. Ну, як вам сказати, безумовно, історичні персонажі – це вивчення біографії цього персонажу, автобіографія там, Тараса Шевченка, всіх цього Костюку, які одне одного створювали в цьому житті. От, безумовно, все починається з вивчення. Надто багато часу минуло з тих часів, коли ми робили цих персонажів, і ті побутові речі, не тільки побутові, взагалі, сам соціум, комунікації дуже відрізнялися від теперішніх. Все було складніше, все було з одного боку складніше, з іншого боку простіше. Допустимо, нам, я це запам'ятав надовго, треба було десь дістати виправку, щоб була рівненька спина, оця, правильно там сидіти за столом, брати до рук прибори, ними користуватися. Здавалось би, елементарні речі, але на сьогоднішній день немає такої традиції, щоб от прям всі їли і це робили так, як треба. Так само, я пам'ятаю, ми з Анею вчилися ходити, тобто вона вчилася ходити в цьому платі з цими обручами. Воно, ну, це дуже непросто. Як виявилося, здавалось, я зрівнював там фото, коли вивчав той матеріал, я дивився на тих офіцерів, на тих аристократів, вони прям такі, ну, полубоги, як то кажуть. І цього треба було досягти, а часу в нас дуже мало було. Це в нас був 21 день. Ми знімали в павільйоні, це починався другий блок, з якого я вже починав стартувати, тобто мій персонаж Іраклій Усков. І все треба було, як то вибачаю за мій французький, перезуватися на люту треба було. Ми сучасні люди, сучасні актори, ми звикли до сучасних серіалів, до сучасних багатосерійних фільмів, до екшенів, де кліпове мислення, де дуже все швидко відбувається, картинка змінюється. А там специфіка художнього кіно трошки інша. Із-за цього був такий непростий період адаптації. От як можна було б в'їхати в цей процес, звикнути до нього. І ось я пам'ятаю, розповідаючи за себе свої враження, я мушу безумовно сказати про Ганусю, тому що ми разом це все переживали. І були такі моменти, коли ми повертались в готель і ще до другої ночі чи до третьої собі сушили мозок, як ми будемо робити завтрашні сцени. Дуже непросто все було. На ходу вчилися все робити. І так. І тому я хотів би, щоб Ганнуся розкажіть про враження свого персонажа, якщо я не помиляюсь, Агата Ускова. Так, будь ласка, розказуйте. Ну, якщо відповідати ще на перше, доповнювати Юру частину про те, наскільки збереглися відомості про Казахстан, про це життя, період життя Шевченка, то це найневідоміший період взагалі в біографії Шевченка. Тому що це заслання, це Російська імперія, це 1853 рік 57-й, коли Агата і Іраклій перебувають вже як комендант і дружина там. В 57-му Тарас їде. І звідти залишився, звичайно, щоденник Тараса Шевченка. От що я зробила перше, я почала читати щоденник Тараса Шевченка. І це надзвичайно цікаво і корисно, і я так Де пропагую. Де ви його відшукали? В бібліотеці. У мене поруч бібліотека є в Києві. А друге, що Олександр Володимирович, звичайно, він геніальний режисер в тому плані, що він надзвичайно класно вміє підказувати запропоновані обставини і дає матеріали, де шукати. І він дав нам з Юрою такий лист,
мати, вже спогади її написала внучка з її слів, з інтерв'ю теж склали лист про Шевченка. І там дуже є цікаві речі, які ми використовували. Але все-таки період невідомий, і, звичайно, у нас в фільмі історичні події, але вони художні. Це вже наше авторське кіно. Олег, будь ласка, розкажіть про свого персонажа. Я насамперед скажу, що найочікуванішим стало сьогоднішній день для мене, бо ми чекали цю картину дуже багато років, розумієте? Ми, мабуть, десь частину пройшли того шляху, який пройшов сам Тарас там в пустелі. Ми пройшли такою до прем'єри, від зйомок до прем'єри. І це теж, знаєте, якось символічно. Щодо мого персонажу, Стефан Йоганович фон Ферт, я розчарую, це вигаданий образ. Це літературний такий жандарм, який був спеціально засланий туди, в Казахстан, для того, щоб Шевченка по вказівці імператора залишити там навіки вічні. Але завдяки масонам він йому подарував життя. Ну, що потім сталося з самим персонажем, там в фільмі ви подивитесь, бо спойлерити не буду. І знаєте, тим, мабуть, було цікавіше, тому що є поле для фантазії, для творчості. Тому що коли ти пристосовуєшся до якогось історичного персонажу, ти знаєш, що грати. А тут такий, знаєте, собирательний образ, і тут було цікаво, десь щось там можна було придумати. І, звичайно, режисер теж підказував, бо оскільки він автор, і це його замисел, розумієте, я думаю, що, ну, сьогодні я подивлюсь, звичайно, що там. Може, мені потім мене, знаєте, кат зробите з цього інтерв'ю. Ви розповідали, що були вже на деяких, у деяких містах на прем'єрі. Розкажіть, як реагувала публіка на фільм у різних от містах України? І чого очікуєте від Дніпра? Напевно, запитання більше до Анни, тому що це все ж таки таке рідне місто. Чого очікуєте? Ну, було поки що тільки дві прем'єри. Це був Київ і Львів. Сьогодні третє місто Дніпро. Я надзвичайно щаслива, бо я тут вчилася, і я дійсно родом з Дніпра, і це якісь особливі почуття в мене до цього міста. І спогади регресивні просто спливають, і я дуже щаслива. Як реагують глядачі? По-різному дуже. В кожному місті свій менталітет, в кожному місті свій емоційний план. Вчора у Львові мене надзвичайно вразило, що багато глядачів були інтелектуалами. І їм не треба було пояснювати, чому ми дивимося на Шевченка, чому режисер подивився на Шевченка з нової точки зору. Вони прагли до цього. Вони прийшли з таким наміром, щоб побачити щось нове, побачити новий погляд на традицію. І це надзвичайно приємно було, тому що мені не доводилося пояснювати, не було запитань якихось дивних. Да? Чому такий Шевченко? Як ви могли таке собі дозволити? Бо такі питання в Києві часто задають ті, хто звик бачити Шевченка такого, знаєте, шаблонного, в шапці такі, от, на п'єдесталі, в пам'ятник такий. І тому, звичайно, це шок для багатьох, хто любить Шевченка, дивитися цей фільм. Але для мене це геніально, тому що... Ну, він нібито в картині сходить так з картини і проходить в зал. І він тут, він живий. Тому по-різному. Можна, Ані не сказала з приводу Нью-Йорка, що там в Нью-Йорку. А, так, я забула. Так. Були допрем'єрні покази, і фільм «Діаспорці» дуже захотіли бачити в Нью-Йорку і в Канаді. І ми поїхали з Олександром Володимировичем, і 2 тижні були в Нью-Йорку, а Саша Кришталович, оператор, який теж здобув дуже багато призів на всяких фестивалях уже з операторської роботи, він повіз ще й в Канаду. Теж по-різному, дуже по-різному, тому що там теж є, виявилось, люди, які от живуть традицією, хоча вони поїхали в Нью-Йорк, але вони залишились такою думкою про Шевченка, що він п'єдестальний.
А жінки, звичайно, закохувались, і в Олександра Володимировича просто шаленіє від його поезії. І це дуже класний досвід, і я дуже щаслива. Але от Лідія Корсун, наприклад, це журналістка дуже відома в Америці, вона досі пише дуже класні рецензії, статті. І Бернацький, який тримає театр, теж свій, і грають вони там лісову пісню, наприклад. Він теж дуже багато відгуків досі шле нам, і це така підтримка колосальна, тому маю можливість подякувати і сказати спасибі за цей період. І ще фільм. Хочуть дуже в Індію, в Туреччину. І, здається, Олександр Володимирович говорив, що це буде чи Бразилія, чи щось от в такому контексті. Діаспорці дуже натхненно прагнуть цей фільм, а фільм 4 роки не випускали, і це дивно. Чому так інтригуєте своїми відповідями? Я думаю, що якщо хтось подивиться нашу прес-конференцію, обов'язково ознайомиться з фільмом. Розкажіть, будь ласка, фільм знімали на 38 локаціях. Я в інтернеті ознайомилася з цією інформацією. Знімали і в Україні, і в Казахстані. 38 локацій, так. Я сам не знав просто. Якщо я не помиляюсь, це рекорд, навіть рекордна кількість, і не тільки такий рекорд, те, що знялося 113, є у фільмі 113 людей з ролями, які ще всі говорять слова і якісь репліки. Розкажіть саме за цю зйомку у Казахстані, наскільки було складно зніматися за кордоном, як це відбувалося? Я можу сказати одне, я потрапив до Казахстану вже в інший період, і в мене було там дві сцени всього-навсього. Мені б хотілося більше розказати про саме враження того Казахстану, своє власне. І перше, що я в себе запитав, от мені було цікаво, які враження відчував той Тарас, коли, ну, я від собі от усвідомив цю безнадію. От є степ, хочеш – тікай. На кілометри, кілометри просто простору. Ну, втічеш, ну, все одно не втічеш ні від кого. Ви уявіть, наскільки людина була замкнена. Коло в колі, я не знаю, в'язниця в в'язниці. Тіло от є, ну, тіло є в'язниця для душі, так, а для тіла ще є от в'язниця, там, Новопетровське укріплення. А за цим новоукріпленням просто білий світ. І єдине, з ким він міг спілкуватися, З небом, з простором, все. Я думаю, це його і рятувало. Да. Це його і рятувало. Казахстан – це унікальне місце саме по собі. Я це відчув. От, теж я як актор, мені довелося там катати по світу, бувати на іншому континенту, бачити різні держави, міста, все. Але ви знаєте, от, ми говорили сьогодні, що в кожного міста є обличчя. У кожної держави є теж якби душа, обличчя. І я там був 2 тижні, і мені вистачило того, щоб дуже захотіти додому. Прямо додому, тому що тут повітря інше, тому що тут люди інші, тому все інше. І уявіть собі, що могла людина переживати, да, коли немає майбутнього. Ну, на той момент, коли він потрапив туди. Ну, як там триматися? І оце мене більш за все в цьому, за цей час перебування в Казахстані, от хвилювало, як за цього персонажа, що відчував Ускоп, тому що там в сцені є момент, коли він розповідає, я 8 років тут, і вже так скучив за тією Україною, навіть собі не уявляєш. От мені батько в листі написав, що клюють короби, і луска в них більше, ніж срібний рух. Тобто, виявляється, Усков такий самий, дуже подібний до того ж в'язня Шевченка, так воно і сталося, який теж сумує, переживає, який теж страждає, і це такі два, розумієте, якщо враховувати цей полюбовний трикутник, то всі вони отакі, ну, одне одного розуміють. Да, і одне одного десь і ненавидять, може, і не прощають, але разом з цим відбуваються події, де мусиш простити, де мусиш зробити якісь висновки, де тебе простір і події так підпихають, що або ж розпадається все і взагалі смерть сім'ї, тобто, ну, і розвал сім'ї, або ж все-таки треба
приймати якісь рішення. В кінці кінців все закінчується тим, що Іраклій Олександрович робить все для того, щоб все-таки Тарас Григорович потрапив додому і, ризикуючи власною репутацією, власним життям, тому що те, що він лишився живим, це добре, що він лишився живим і начебто без наслідків, але дуже сильно ризикував. Це було, знаєте, як є така приказка, чоловік предполагає, а Господь розполагає. Ніхто не думав. Як воно, ніхто не знав, як воно могло повернутися, але в цьому фільмі, що варто підкреслити, кінцівка цього фільму життєстверджуюча. Було дуже багато неймовірних перипетій, складнощів і пригод того Шевченка. І правильний художня картина не може бути без загострень, не може бути без серйозних конфліктів, не може бути без якихось катарсисів. Але разом з цим от береться період оцього життя нашого героя, і цей період закінчується життєстверджуючи. Він полишає це місце і їде до Петербургу. Все. Здоровий, щасливий і задоволений. І Шевченко, і родина Ускових. Без крові, без скандалів. Так, ми хотіли спойлерити. Я перепрошую, звичайно, я не зміг втриматися, але привести приклад варто було. Тепер все вже. Ви самі переконаєтесь, наскільки то кіно, воно, от ми їхали в машині, говорили, да, говорили про це кіно, що, уявіть, от Олександр Володимирович створив таке кіно, воно створене за сучасними, якби, уже протоколами, умовно кажучи, але разом з цим він зміг адаптувати і свої власні досягнення як режисера, як актора, як письменника. Він неймовірний письменник. От. І якщо от, я виховувався на фільмах Голлівуду, на там, російських фільмах, на радянських фільмах, і я вам можу сказати, що це дуже пригодницький такий сучасний екшен з традиціями класичного радянського кіно. Поетичного. Тому, поетичного. Саме українського. Я хочу додати, і ви задавали запитання про епічність картини. І дійсно вчора у Львові люди просили передати режисеру саме ці слова за масштаб. Дякую за масштаб. Тому що в картині я закликаю всіх піти на картину і максимально зробити перепост, хоча б в Фейсбуці, в Інстаграмі, в соцмережах, бо реклами майже немає, і це дуже важливий фільм для України. І подивитися на цей масштаб дійсно, тому що така картина історична, надзвичайно красива і надзвичайно вона така рухома, динамічна, класна і естетична, і філософська. Коротше кажучи, дійсно це феномен такий для українського кіно. Якість і... До речі, хочу останнє слово скажу, що, знаєте, вже картина 9 чи 10 раз, коли я побачив, і тільки тоді мене, от, як то, вибачте за сленг, попустило. Ось, коли я все вже роздивився, коли я вже всі там закутки позаглядав, помилки, все, і тільки тоді мене попустило. Я чому так кажу? Бо є такі фільми, коли подивився, і ти розумієш, що вдруге ти його не хочеш дивитися. Ну, все тобі зрозуміло, якби однодневка, чи як вони звуться, з одного разу. А от є фільми, коли ти можеш його 15, 20, там, ну, от такий класичний приклад ось Тарковського фільму. Я не знаю, є його картини, які разів 200 передивився вже там. Просто унікальні, це художнє кіно, інакше не назвеш. У нас, на жаль, добігає прес-конференція кінця. Було ще дуже важливе запитання, у чому ж цінність цього фільму для сучасної України, для сучасного українського глядача. І знаєте, я думаю, буде правильним залишити це питання все ж таки для самих глядачів. Нехай вони самостійно відповідають на запитання, і я впевнена, що після перегляду вони обов'язково цю відповідь знайдуть. Я вам вдячна за прес-конференцію. Сьогодні до нас завітали актори театру і кіно, які зіграли у фільмі «Тарас
«Раз повернення», який вже зараз виходить у прокат, тож ви можете завітати до кінотеатрів нашого міста, подивитися фільм і обов'язково відповісти на запитання, про яке я казала. До нас завітали українська акторка театру і кіно Анна Топчі, а також актори театру і кіно Олег Волощенко та Юрій Шульган. З вами у прес-центрі була я, Анна Кравчук. До нових зустрічей, не перемикайте, телеканал відкритий з вами.